Аліє Хаджавадінова, відома кримськотатарська співачка, не лише створювала власний творчий доробок та популяризувала кримськотатарську пісню. Як до окупації Криму, так і після вона виступала співорганізаторкою дитячого фестивалю «Татлисєс», який об'єднував кримськотатарську молодь та дітей на одній сцені з метою заявити – корінний народ має глибоку історію, культуру та впевненість у майбутньому. «Татлисєс» – це відомий майданчик для кримськотатарської молоді, на якій вони могли себе проявити, показати свої таланти. Це був і є відомий кримськотатарський проєкт телевізійний, який стартував в Криму ще в 2009-му, якщо я не помиляюсь, році. Вже після анексії Криму, після переїзду телеканалу ОТР на материкову частину України, його відновили, цей конкурс, в 2018 році. А в 2019 році ми трошки переосмислили цей конкурс, переосмислили нашу місію, як місію організаторів, і взагалі сенс цього конкурсу. Сенсом ми зрозуміли, що не є конкуренція серед дітей, а є саме обмін, культурний обмін знань і знайомства.